Антоній Райхенберг. Ім'я відоме небагатьом тернополянам. За життя це була людина скромної і лагідної вдачі. І після смерті до його могили, такої непомітної на фоні багатьох великих монументів, стежка протоптана навіть узимку. А про те, яким було життя цього священника, найбільш промовисто розповідає напис «Опікунові убогих Антонію Райхенбергові, вдячні тернополяни». Хто такий отець Антоній? Ну, це людина, яку знав весь Тернопіль. Не тільки біднота, бо він був її покровителем, а взагалі всі люди, бо він просив допомагати. Він був одним з перших, хто привернув увагу тернополян до бідних людей. Бо до того люди там в підвалах мучилися, там ночували, люди з сіл тікали в Тернопіль, щоб якось погрітися взимку. Антоній Тима Райхенберг народився у Горлицях на Лемківщині 1825 року. Його предки – вихідці із Німеччини. У 28-річному віці Антоній Тима брав участь у революції 1848 року на території Австро-Угорщини. А через 7 років він вступив до Мюнхенської академії. Тут відзначився талантом художника, дружив із відомим польським живописцем Яном Матейкою. Тоді Райхенберг, за його ж словами, вже тривалий час занедбував віру та релігійне життя. Проте несподівана хвороба примусила його переосмислити своє призначення. Його батьки виховували в релігійній такій атмосфері, але він не дуже там піддавався. І, ну, можна сказати, він був дуже активним і пішов в лави повстанців в 1848-46 роках. Він брав участь в Європейській революції і мало не став атеїстом, але тут так сталося, що він захворів і мало не помер. І всі ті друзі його, атеїсти, відвернулися, просто від нього покинули. Єдиний, хто про нього дбав, це сторож-католик. І той сторож, ну, він його не навертав там, але він просто собі подумав, дивіться, ті друзі, які за мною там ганяли, революцію робили, от, ну, вони атеїсти, а церква помогла. І відтоді він пішов в єзуїти. Антоній Райхенберг повернувся до християнського життя і вступив на факультет теології, а згодом у семінарію в Перемишлі. Після висвячення на священника та благочинної діяльності отець у 1875 році приїхав у Тернопіль. Він почав посилено вчитися. Він підтримував, ну, єзуїти взагалі звертають увагу на бідних. І отець Антоній вивчив багато, він мов знав багато. І після студентських років він в Перемишлі потім вчився. В Тернопіль він потрапив в 1875 році. Він був спочатку професором малювання, німецької мови вчив. Щодня отець Антоній виходив у місто зі своєю доброю місією – допомагати біднякам і хворим. Заснував у Тернополі 2 шпиталі, де знаходив слова підтримки для недужих, а для потребуючих завжди мав необхідні речі. Він допомагав людям просто усвідомити, що вони… Та так і скажу, що вони люди, щоб вони повинні одні другим допомагати. Він підтримував простий народ. І він ходив, бувало, просто по квартирах тернополян, по домах, і стукав, і просив, щоб допомогли чимось. Йому там знали, що вже як приходить отець Антоній, то треба дати там дрова, треба дати їсти. Він просив не для себе, а для найбідніших городян. Не гидував простягнути руку допомоги навіть представникам тодішнього суспільного дна, які часто не цінували його турботу. Замість слів вдячності священник нерідко чув лайку. Жебраки билися за принесені речі – одяг та харчі. Він лише молився за них і далі продовжував творити добро. В нього був великий плащ, який називали, що той плащ тихіший за нього. В тому плащі було таких, от він розкривав, там багато кишенів, там гречка, дрова навіть носив. Він носив бідним спочатку отут коло ставу, було там такий будиночок, у них в підвалах там. І потім бараки, як військові змільнили, бараки на Смиковецькій вулиці, то теперішня, от як проспект Бандери туди. От, то він там добився, щоб там відкрити притулок. Розповідають, що отець Антоній власноруч стирав написи на будинках – прототипи сучасних графіті, які вже тоді почали з'являтися на міських будівлях.
Він ходив з глечиком води, от я собі десь бере глечик води, і він витирає ці графіті, а його питають, ну на що ви це робите? Він каже, бо це шкодить душам. І, ну і так, якщо так сказати, то навіть за оцінками, якщо малюють графіті, то через певний час, 5-10 років, в тому місті, отак кажуть, зростає злочинність. Тобто він ще так ніби за злочинністю, бо ті, хто малюють графіті, вони потім хуліганами ростуть. Місце у Тернополі, де отця Антонія можна було зустріти щодня, близько 19-ї години, незалежно від пори року і погоди, пам'ятник Святій Теклі, поблизу міського колодязя. Зараз тут погруддя Ярославу Стецьку. Тут священник, стоячи на колінах, тихо молився. 23 грудня 1902 року він прийшов сюди востаннє. По дорозі спіткнувся і сильно забився, а через місяць отця Антонія не стало. Розповідають, що права рука, якою благословляв священник, залишалася теплою у бездиханному тілі. А на похорон зійшлося усе місто. Прийшли греко-католики, римо-католики. Він був римо-католиком. Прийшли. Всі прийшли, це без поділу. Прийшли юдеї, теж молилися. Кожен по-своєму, але всі його дуже шанували. І на його могилі таки написали «Опікуну бідних». От. На його похорон зібрали стільки грошей, пожертв, що відкрили, ще вистачило на відкриття ще одного притулку для бідних. Знов таки, от молилися до нього, щоб допоміг, ну через нього до Бога, щоб він допоміг, і люди казали, що багато людей зцілилося через це. Отець Антоній у Тернополі кожен день свого життя проводив у скромній келії у монастирі єзуїтів. Цей монастир розташовувався на сучасній вулиці Юліана Опільського, де зараз швейна фабрика і магазин. Від колишнього костелу залишилися тільки частина кам'яного муру та невелика арка при вході. А колись костел єзуїтів вважали найменшим, однак найзатишнішим храмом у Тернополі. Щодня тут молився отець Антоній, виходячи у місто у своїх добрих справах. Кожному, хто проходить повз цією вуличкою, варто хоча б на мить зупинитися і згадати про милосердя, доброту і скромність отця Антонія, покровителя вбогих і потребуючих.